Якби ж то я знав, що сьогодні будуть показувати моїх братиків по зачіскам, то я б не змінив її вчора. Сьогодні був би також трохи косив би під негрів, але нічого. В нас іще є музиканти, які думаю, що прекрасно сьогодні нам піднімуть настрій, і цей настрій збережеться впродовж сьогоднішнього дня та наступних двох днів вихідних, суботи та неділі. Отож, дівчата, радий вітати вас. Представлю для наших телеглядачів Анелія Лотоцька та Ксенія Слободенюк. Співорганізатори фестивалю, який буде проходити в Миколаїві «Вище небо». Отож, коли це буде проходити фестиваль і що це за фестиваль? Розкажіть нашим телеглядачам. Він буде проходити 18 липня. Вже другий фестиваль, що ми робимо у рамках ЛСД, починається о 6 годині вечора і закінчується на світанку. Це музичний фестиваль, у якому беруть участь миколаївські музиканти та музиканти з інших міст. Ось, попередній фестиваль був у травні, там був літературно-музичний, але літературу не дуже сприймають у такому форматі, тому ми вирішили зробити лише музичний фестиваль. Тобто, як я розумію, це другий взагалі, чи... Ні, у нас було багато заходів, але ми робили їх в акустиці або у рок-н-ролі, у пабі рок-н-рола, а на відкритій місцевості саме не в акустиці, а з апаратурою ми робимо друге лише. А взагалі нормально отримувати, скажімо так, дозвіл на те, щоб цілу ніч Миколаїв чув музику? Так, багато треба ходити по усіляким інстанціям, там домовлятися з людьми, але в принципі усі згодні. Ніяких проблем, по суті, не буде. Ну і я також проанонсую нашим телеглядачам, що наступного тижня ми також намагатимемося показати сюжет щодо цього фестивалю. Наші журналісти вже начебто там домовилися про зйомку. Отож, слідкуйте за нашими ефірами і побачите, як же проходив фестиваль. А мабуть найкраще, оскільки ми його анонсуємо за декілька днів, то 18 числа прийти і своїми очима побачити і, скажімо так, прийняти участь. Що ще цікавого ви, як організатори, можете запропонувати на цьому фестивалі, що взагалі входить в програму? Будуть виступати музичні групи, музичні колективи, які ще не виступали, в принципі, у рамках ЛСД, деякі взагалі не виступали ще в Миколаєві. Пропоную відразу розшифрувати нашим телеглядачам ЛСД, тому що багатьох можуть бути... Так, література серед друзів, у нас розшифровка, але ЛСД дуже запам'ятовується, тому ми вирішили використовувати абревіатуру. Також буде... ярмарка з їжею, щось там, я не пам'ятаю, що. Фудкорт, так. Також домашня випічка. Наші спонсори будуть продавати воду, вода Кривозерська. Ну, таке ось. Ще також хотів би сказати, що в соціальних мережах досить таки цікаво ви прописали, що чекає на глядачів. Це гучна крута музика з крутою апаратурою, багаття чай, свічки, ліхтарики, тусовка з наметами, шикарна атмосфера, море творчих талановитих людей і взагалі крута ніч на лайвному полі. Ось так короткий такий анонс, але влучно про все сказано. Що, можливо, сюрпризів готуєте щось, якийсь там, не знаю, фейерверк о 12-й ночі? Ну, взагалі фейерверки в нашій країні, вони заборонені. Зараз заборонені, я маю на увазі в переносному значенні щось... А щодо сюрпризів, якось... можете прийти і та побачити сюрпризи. Але щось буде, так? Серед виконавців, хтось із видатних, можливо, з інших міст завітає? З інших міст у нас здебільшого з області виступаючи. А щодо виконавців, у нас будуть достатньо відомі в Миколаєві. Олександр Балашов, Анна Атланова та, там, я не знаю, інші. Ну, взагалі буде дуже багато хороших груп, які на одному рівні з українськими. Дуже добре виступають. Ну, взагалі в Миколаєві дуже розвинена музикальна культура, але просто дуже мало місць, де можна виступити. Тому ось ми організовуємо такі вечори. До речі, місце, де можна виступити, і хотілося б цю тему і розвити трохи більше, тому що прописано, що вхід 10 гривень. І з, скажімо так, невеличким приписом, що це на апаратуру, перевезення, електрику та декорації. Тобто, ми робили попередній фестиваль безкоштовним, але це було дуже дорого для нас. І у нас з'явився спонсор «Вода Кривозерська», і також все одно ми розуміємо, що це все не окупиться, тому що треба брати апаратуру, платити гроші людині, яка буде звучити апаратуру, перевозити апаратуру, генератори, паливо для генераторів та інше.
Тому ми не можемо просто за свій рахунок це все робити. Але ми зробили символічно. Це, я думаю, що зараз це не дуже великі гроші, 10 гривень. А якось буде цей збір просто проходити так масово, скажімо так, як пожертвування, чи буде якась система контролю? Буде система контролю, буде початку, як на концертах, вхід, і там будуть стояти дві дівчинки, дівчинка-кіт. І просто така дівчинка чорна. Також ще, знову ж таки, із анонсу, скажімо так, невеличкого прес-анонсу, який ви розмістили в соціальних мережах, що необхідно брати із собою, можливо, ви прокоментуєте краще? Ну, якщо когось є намети, буде дуже вдала ідея взяти їх, тому що на ніч ти не можеш повністю сидіти всю ніч на концерті, краще розбити собі намет, лягти там зі своїми друзями, щось робити. Щодо ковдр, може бути холодно, тому писали каремати, щоб сидіти, їжу, випивку, якщо хочуть, якщо ми хочуть, можуть купити там. Також там є магазин і все таке. Угу. Ну і найголовніше, що прописують організатори, а тобто ви, це телефони, щоб обмінятися контактами і познайомитися з новими людьми. Тому що дійсно цей фестиваль, я так розумію, це більше буде спрямований на популяризацію, звичайно ж, музики, але й на те, щоб сконтактувати творчих людей між собою. Ну, на тому фестивалі дуже було багато людей, які були дуже неординарні, і вони бігали, і дуже, ну, як за моїми такими, вони знайомились і більше там були між своїми багатьми вже в кінці, просто спілкувались і знайомились. Тобто, по суті, це такий ще творча зустріч, скажімо так, людей, які виявляються однодумці і подобається їм одна музика. Гітара в нас не просто так, як я розумію, так? Взагалі, як давно займаєтеся музикою? Взагалі, я почала грати в 7 класі, але я грала 5 акордів, і тільки рік назад почала щось розвиватися в цьому, то ось. Також, що пов'язане якось з музикою, і взагалі, як дійшли до цього фестивалю, це, мабуть, все ж таки музика має бути захопленням всього життя. І чому з'явилася ідея організовувати фестиваль? Ну, взагалі, все почалось більше з літератури, так як Ксенія є більше поетом і дуже хорошим. І ну, спочатку були літературники, які там були тільки більше літератури, а менше пісень. Взагалі, це з іншої організації пішло «Іскусство 21» з Антоном Луценко, який тепер голова «Пролітарти». Ми роз'єдналися просто, і я залишилася одна, Нелі завжди фотографувала, допомагала, і тому ми вже почали разом працювати. Тобто ось так спонтанно, скажімо так, і з'явилося. Але сподіваємося, що результат цієї спонтанної співпраці буде блискавичним. Отож, надаємо слово вам. Хотілося б почути і зарядити наших телеглядачів позитивними емоціями. І після пісні, звичайно ж, поговоримо ще. Waking up to ash and dust, wipe my brow and sweat my rust, I'm breathing in the chemicals. I'm waking in, I'm shaping up, then shaking out on the prison bars. And this is it, the apocalypse. Oh, I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make me grow. Welcome to the new. Radioactive, radioactive. Oh, I'm radioactive, radioactive. I raise my flags, I down my clothes. It's a revolution, I suppose. I made you dredge to the tragedy. I'm waking in, I'm shaping up. Radioactive, radioactive.
Круто. Я вже прописую, бо хочеться поділитися з нашими глядачами емоціями, які відчуваю. Дійсно круто і вау-вау-вау. Я так розумію, що, звичайно, це не своя, скажімо так, так, це, скажімо так, кавер-версія. Будуть і власні пісні, так? Самі також щось пишете? Так, пишу. І є щось, наприклад, зможете зараз щось ще також зіграти? Я пропоную зараз трохи поговорити ще і потім на завершення ефіру вже представити, скажімо так, нашим телеглядачам ще й власну музику. А взагалі, не можна їх назвати конкурсантами, мабуть, більше учасники. Як довго довелося набирати учасників? Чи потік неймовірний був, тільки було оголошено? Взагалі, коли ми ще проводили літературники, дуже було важко починати, тому що багато людей, які дуже талановиті, сидять вдома і не хочуть виходити, недооцінюють свій талант і все таке, але це більше стосується поетів. Потім просто якось так повелося, що люди, з якими ми знайомимося, завжди музиканти або поети. Це просто завжди або так. Дуже вміють добре співати. Так. І потім почали якось самі пробувати поєднати цих людей, які гарно співають, гарно грають. А потім вже на цьому фестивалі мені досі пишуть там по 10-20 повідомлень на день, я хочу виступити, а я розумію, що вже на місці, на часу немає, і відправляю на наступний фестиваль. Тому на цьому фестивалі дуже великий потік був бажаючих. А взагалі якісь рамки, обмеження є там, наприклад, за часом на одного учасника чи як? Ну такі вони, не дуже, тому що деякі просто готують 3-4 пісні, деякі, у деяких програми на 40 хвилин, які вже там, наприклад, група «Імпульс», яка грала концерти по 3 години, їм, в принципі, все одно скільки грати. Тому ми так ставимо, щоб просто якось розбавити. Рівномірно хоча б так, щоб було це. Ну і, звичайно, мабуть, останнє запитання. Все ж таки плани, щоб цей фестиваль жив і в цьому ж форматі і залишався, чи вже є якісь думки, як його змінити, трансформувати, можливо, в щось інше, в інший проєкт? Ну, ми хочемо якось покращувати просто якість і апаратури, і організації, тому що є ще над цим працювати, дуже багато над чим працювати. Ми будемо проводити ще один фестиваль цього літа, а потім концерти якісь у рок-н-ролі чи якісь інших пабах, і потім знову влітку будемо фестивалі. Ну, ми змінювати його не хочемо, але ми хочемо його покращувати. Тобто так, мабуть, це найголовніше, і найголовніше, щоб формат, скажімо так, на відкритому, під відкритим небом залишався, так. Тому що бачимо, що зараз така тенденція. І кіно під відкритим небом, і музика під відкритим це приємно небом. Просто бути на свіжому повітрі. Так, дійсно. Ще хвилинку на минулому заході було таке, що музикант, який виграв на сцені, він зупинився і сказав, що оберніться, якраз був захід сонця, і пару хвилин всі просто дивились на захід сонця. Так, дійсно, таке поєднання з природою, поєднання з прекрасним. І що ж, залишається ще буквально 3 хвилини до завершення нашого ефіру. Я пропоную вам все ж таки представити свою власну музику. Ну і нагадую для наших глядачів, що 18 числа ви маєте можливість прийти на фестиваль під відкритим небом послухати музику. Thank you.
Класно, класно. Неймовірно. Я думаю, що заслуговує все ж таки оплесків, тому що будь-якому артисту хочеться, щоб його визнавали і визнавали його творчість і слухали. Дійсно, приємно і неймовірно. Я захопився настільки, що, дівчата, я також завітаю до вас на фестиваль. До речі, ваші виступи будуть також? Так. Все, тоді я точно іду, так як я і запрошував наших телеглядачів. До речі, нагадаю, що, знову ж таки, використовуючи прес-анонс в соціальних мережах, як бачите, вони творять дива. Заходьте, знаходьте групу, підписуйтеся. Початок 18 липня о 18 годині і до світанку. Місце зустрічі. Зустрічаємося на зупинці 79-го, кінцевій зупинці 79-го та 52-го маршрутів біля Варварівського мосту. Саме там, скажімо так, збираються активісти, усі, хто будуть учасниками, і вирушають всі разом на Лагерне поле, де проходить сам фестиваль. Отож, дякуємо вам, дівчата, за те, що завітали. Я нагадую, що в нас сьогодні в гостях була Анеля Вотоцька та Ксенія Свободенюк, організатори цього фестивалю музики під відкритим небом. Друзі, дякуємо за те, що ви сьогодні впродовж 2,5 годин були разом з нами. Дякую, дівчата, за те, що завітали, подарували свої пісні, позитивні емоції мені та нашим телеглядачам.